Добре, ну, щоб не було, скажімо так, створення якихось непорозумінь, от я відкрито заявляю, да, дійсно, 29 вересня на ділянці прикордонного загону мав факт затримання вантажного транспортного засобу з вантажем металобрухту. Значить, під час затримання, ну, скажімо так, в полі зору попав мій заступник, який з його доповіді в цей час працював на ділянці відповідальності. Значить, по даному випадку було призначено розслідування. Згідно наказу старшого начальника, зазначений офіцер був усунутий виконання своїх обов'язків і наказом був призначений, виведений в розпорядження начальника Східного регіонального управління. На даний час зазначений офіцер знаходиться в Східному регіональному управлінні міста Харкова. Значить, матеріали службового розслідування направлені встановленим порядком до підрозділів військової прокуратури. Значить, даний випадок, тобто здійснюється кримінальне провадження за статтею, за частиною першої статті 365, це перевищення службових повноважень. Заходи перевірки триваються. І також відверто хочу сказати, якщо буде встановлена причетність офіцера до протиправної діяльності, як ви кажете, пов'язаної з металобрухтом, то безумовно будуть вжиті всі заходи, виходячи із вимог чинного законодавства.